Олег Ляшко, Радикальна партія. Я не бачу представника уряду, а вже побачив. Міністр інфраструктури пан Омелян, доповідайте закон про електронні квитки. А ви знаєте, що дід, баба в селі не електронно, не папірця немає? Тому що ви, ваш уряд позбавив можливості пільгові категорії громадян користуватися громадським транспортом. Сьогодні ту нещасну жіночку, яка все життя прогорбатилася в селі, біля корови, на тракторі людина сиділа. Її сьогодні виштовхують, як останнього бомжа із автобуса. І кажуть, іди пішки до лікарні. У людини температура, в людини голова болить, у людини серце стоїть. А ви їй кажете, йдіть пішки до лікарні. А дітей-сиріт, яких до сусіднього села в школу треба довести, бо ви ту школу, паразити, закрили під приводом економії бюджетних коштів. Ви їм теж кажете, дітям-інвалідам, ідіть пішки до сусідньої школи. І зимою ті нещасні діти ідуть по лісу, вовки з усіх боків за ними біжать. І вони йдуть по лісу через вас, тому що немає чим довести тих дітей. Тому ви не про електронні квитки говоріть. Ви говоріть про відновлення інфраструктури. До кожного села відремонтувати дорогу. До кожного села пустити автобус. Ви коли в селі закриваєте ФАП чи лікарню, поставте там машину швидкої допомоги. Із акумулятором, із новими зимовими колесами. Щоб з людей не брали гроші за те, щоб їм доїхати до лікарні. От коли ви зробите моїм селянам нормальне життя, коли ви пенсіонерів не випихатимете з громадського транспорту в містах, от тоді ми з вами поговоримо про електронні квитки.